А зараз я хотіла б запросити на цю сцену людину, дорогу дуже нам. Тому що наступне наше слово – це слово про Сашеньку, про Олександру Бурбелу, про дивовижну і талановиту дівчинку, про людину дуже великого серця. У ній жило стільки любові до України, що можна було поділити на всіх українців. І вона б ще у її серці залишилася. Вона прожила недовге життя, але як зірка світить нам і донині. І я хочу запросити на цю сцену дідуся, який приїхав сьогодні до нас. Володимир Якович, будь ласка. Ми хочемо почути про Сашеньку. Шановні друзі, я хочу особисто привітати вас із сьогоднішнім святом 30-річчя Незалежності України. Сашенька дуже любила Україну, пишалася тим, що вона українка. І багато творів є, які вона присвятила Україні. От коротенько є неї вірш «Українська врода». Я окремі строфи вам зачитаю. «Народе мій, ти вродою багатий, в очах до річки синь, до небеса, а в серці твій Дніпро, твої Карпати, ланів пшеничних, лагідна краса. Нескореність відома споконвіку, ще всіх віднуртувала у крові, в історії твоїх звитях без ліку, в майбутньому як орлий крик нові. В цій поезії вона славить українську мову, українське слово. Слова у мові все-таки доладні, їх слід у самім серці берегти, щоб розцвітали мовлені як ружа, а кожне ж слово тож оберіг. І вочевидь усі ми небайдужі до краю, де наш батьківський поріг. Там наша доля кличе за собою, там врода українська злота, калиною, тополею, вербою, у ріднім краї пишно розцвіта. Саша з дитинства мріяла стати письменницею. У віці 5 років, коли й запитувала Сашенька, ким ти станеш, вона відповідала – письменницею. Ми, дорослі, дивувалися, свідки вона знає, що треба робити, щоб стати письменницею. Почала писати свої твори в віці 6 років. Не знаючи повністю письмового шрифту, вона окремі літери писала друковані, як привикла читати. Свої твори надсилали в газету «Казковий вечір», де її друкували. Біля 30 друків є в газеті «Казковий вечір». Вона нагороджена почесною грамотою від «Казкового вечора». Ми їй передплачуємо 20 періодичних видань, газети, журнали. Вона їх всі встигала проаналізувати, перечитати, зробити відповідні вирізки. Серед журналів був журнал «Барвінок». В одному з конкурсів вона вийшла переможцем. І Всеволод Зінович Нестайко привітав її від імені журналу книжечкою «Теодори з Васьківки». Надіслав від імені журналу «Барвінок». Але він відправляв цю бандероль особисто і на конверті написав свою домашню адресу. Ми зібрали перед цим, зібрали її друки і видали книжечку «Первосвіт». Це твори, які були надруковані в газеті «Казковий вечір» та в інших засобах масової інформації. Отримавши в подарунок книжечку Нестайка, Саша написала лист і разом з книжечкою направила все до Зіновича Нестайку. Нестайко, отримавши Сашин лист і книжечку, переглянув її, високо оцінив. І вже друге видання книжечки «Первосвіт», яке було видане у 2012 році, там розміщений відгук Всеволода Зіновича Нестайка «Успішного творчого майбуття». Саша написала цілий ряд поезій, присвячених творчості Нестайка, називала його своїм вчителем. Наступну книжечку ми вирішили видати «Зимова Україна». Саша любила всі пори року. Ну, а «Первосвіт» в мене з собою немає першого примірника, який вийшов. Потім другий, перша книжка «Первосвіт» вийшла в 2011 році. Друга книжка «Первосвіт» у 2012-му. Книжку «Первосвіт» включили в програму української літератури 5-9 класів і вивчають по всіх школах України. Щоб можна було дарувати в школах, університетах, коледжах, ми в минулому році видали книжку «Первосвіт», третє видання, змінене, доповнене. Саша дуже любила, крім літературної діяльності, математику, фізику, хімію, біологію.
бо захоплювалась фотографії. Без фотоапарату не виходила з дому. Одного зимового дня була дуже красива погода. Дерева стояли в Інії. Вона мені говорить, поїхали пошвидше, бо зійде сонце, ми втратимо таку красу. Ми поїхали, вона зробила цілий ряд світлин. І вже ці світлини вона включила в книжечку «Зимова Україна», яка вийшла в Вінниці в 2014 році. Ці світлини вона підписала рядками з поетичних та прозових творів. Наступну книжечку, Сашенька, підготувала Яли Струна на арфі України. Коли на комп'ютері набрали текст книги, принесли її, вона взяла ручку з червоною пастою і почала вносити правку. Значить, коректором при видавництві книг виступала її бабуся Тамара Олексіївна Бебс, моя дружина. Вона говорила, що мені після Саші дуже легко правити, практично помилок немає. Але Струна обірвалася, Сашеньки в 13-му році не стало, відійшла у вічність. Вже в пам'ять про неї вийшла ця книжечка «Яли Струна на арфі України» у 2013 році в Києві. У неї є вірш «Молитва за Україну». Ваш шановний Ігор Миколайович Шуберт написав музику до цього вірша. І є пісня «Молитва за Україну». У ній приспів «Я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна». Така квітуча й пишна, наче з раю, для нас усіх дарована вона. Вона є приспівом усій пісні. Цю строфу Саша винесла на обкладинку, зворотню сторону обкладинки книги «Яли Струна на арфі України». Також ця строфа є на меморіальній дошці, встановленій в житловому будинку, де проживала Саша. Наступну книжечку видали «Золота росинка» в пам'ять про Олександру. Саша брала участь у конкурсі, який оголосив місто Керч, пісенний конкурс «Зовні фея». Ці її твори, які могли стати піснями, на її думку, ми включили в книжечку «Гармонія». Вона отримала на цього конкурсу два диплома. Диплом лауреата другого ступеня у номінації «Молодіжна пісня» та диплом фіналіста. Ця книжечка «Гармонія» вийшла у Вінниці у 2016 році. У 2016 році також вийшла книжечка, Саша написала поему «Перемога під синіми водами». І її серед дорослих авторів Мамаєва Слобода з Києва, яка оголошувала цей конкурс, нагородила найвищою нагородою. Козацька палачка рекомендує. Батьки Саші в 2014 році поїхали захищати Україну на схід. З червня місяця воювали в легендарному батальйоні «Айдар». Мама Саші була командир зенітного розрахунку. Перебуваючи на сході, вони дарували захисникам України та волонтерам книжечки книги Саші. Значить, композитор, співак, керівник художніх колективів Ігор Шуберт написав 16 пісень, а також Брайлян, Сергій Брайлян, 15 пісень. І ми в 17-му році видали збірник пісень. Свої пісні дарую всім на радість. Сюди включено 31 пісня, є ноти, є тексти пісень, і є диск, з якого можна прослухати ці пісні. Також всі книги Олександри є в інтернеті. Якщо зайти в інтернет і в рядку пошуку написати офіційний сайт Олександри Бурбелло, зробити пошук, відкриється сайт, на ньому будуть розділ книги. Всі книги можна переглянути з першої до останньої сторінки при потребі роздрукувати. Зараз там 12 книг Олександри, 3 збірника пісень і 2 книги про Олександру. На обкладинці тут артисти, виконавці пісень на слова Олександри, композиторів Ігоря Шуберта та Сергія Брайляна. Значить, студенти, учні, співаки. Видали ми також книжечку «Рідній Україні. Вибрана поезія», куди включили поетичні твори з раніше опублікованих книг. А також «Рідній Україні. Вибрана проза». Всі обкладинки наступних книг – це фото світлини Саші. От ми ще видали таку
книжечку «Любій Україні». У Саші багато поезій, присвячених Україні. Сюди включили окремі строфи, яких Саша славить Україну, український народ, українську мову, українське слово. Ми також в інтернеті на Ютубі відкрили канал Олександра Бурбена. Зараз там 6 розділів – вірші, пісні, спогади, телесюжети, радіопрограми та презентації творчості. Зараз там більше 770 відеороліку. Крім того, у мене у Фейсбуці є сторінка «Володимир Бебс». Я всі заходи, які ми проводимо, висвітлюю на сторінці у Фейсбуці. На сьогоднішній день проведено більше 300 зустрічей по творчості Олександри у 18 областях України, більше 150 різних населених пунктів. В Літині ми виступали також декілька разів, також по селах колишнього Літинського району. Минулому році ми видали книжечку «Українське поле». Назвали цей збірник пісень «Українське поле», тому що три композитора написали музику до цього вірша. Ігор Шуберт, Сергій Брайлян та шанувальник творчості Олександри доброволець Зайдар. Тут 38 пісень 8 композиторів. І ще в минулому році видали книжечку «Недоспівана пісня Олександра Бурбена». Це композитора Олеся Коляди. Тут 26 пісень, 19 пісень на слова Олександри і 7 пісень на слова інших авторів про творчість Олександра. В цьому році вийшов конверт. «Укрпошта» випустила конверт до 30-річчя Незалежності України. Маркований конверт. На марці слова Олександра. І я свою молитву долучаю за Україну, щоб в світах одна. Така квітуча й пишна, наче з раю. Для нас усіх дарована вона. Це не мама, це 20 числа ці конверти потрапили в реалізацію усі відділення «Укрпошти». Тираж 350 тисяч примірників. Ну, також ми ще видали такий буклетик про Олександру. Значить, тут Оля зараз буде, де мама, і коли що... Я зачитаю коротеньку відгук. Стаття була у газеті «Вінницька газета», називалася «Струна на арфі України» про Олександру. Валентина Пустіва, заступник головного редактора, написала. Саша мала що сказати світові. І навіть тепер, коли дівчинки немає серед живих, її слова роблять величезну справу. Вчать юних українців любити свою країну, свої міста і села. Вчать дорослих прислухатись до думок дітей. Вчать усіх шанувати кожну мить життя. Бачити прекрасне, поважати друзів, пізнавати світ. Значить, я хотів би передати для вашої бібліотеки ці книжечки. Значить, тут свої пісні дарую всім радість, а також, значить, ось наступний збірник пісень, і третій пісень. А також книжечки «Первоцвіт», про який я говорив, це третє видання, тому що першого, другого немає. Дали «Струна на арфі України» книжечка. До речі, ця книжечка вийшла у Києві, видали її. Гармонія, значить, «Зимова Україна», «Прийди в Україні», вибрана поезія. Ну і ще видали книжечку і «Любі Україні». Друзі, по перу Олександрі Бурбелу. Тут 19 поетів України присвятили біля 40 віршів творчості Олександри. Серед них Іван Драч, відомий поет, герой України, народний депутат трьох скликань, а також поети з Вінниці, з Вінниччини, з Нікополя, Дніпропетровської та Новоукраїнки Кіровоградської області. У 17-му році вийшов підручник шкільний, називається «Українська література хрестоматія» для 6-го класу. Тут є поезія Олександра Ялистовна на арфі України та інформація про неї. Наступний підручник видали антологія казки в шкільному курсі літератури. Тут розділ українських казок відкривається казками Олександри. Тут дві казки Олександри. Значить,
«Україна на відстані серця і безмежного Всесвіту» та «Святковий букет». Ця книга видана в серії «Шкільна бібліотека». Ними забезпечені всі шкільні бібліотеки України. Тираж більше 126 тисяч примірників. Наступний підручник, також серія «Шкільна бібліотека», який поступило всі бібліотеки, шкільні бібліотеки України. Сучасна художня література для 5-6 класів. Тут також дві казки Олександри. Лесена казка і Барвиста країна. Ця книга вийшла у Києві, антологія у Харкові. І в минулому році, в кінці минулого року, також вийшла сучасна література рідного краю. Також підручник, серія більше 126 тисяч. Ними забезпечили всі шкільні бібліотеки України. Ми, коли проводимо зустрічі по творчості, приїжджаємо в бібліотеку, питаємо, є такі книжки? Є. Беремо ці книги розказуємо і показуємо, що от в вашій бібліотеці є книжки, будь ласка, приходьте, читайте. Безумовно, і в літинських бібліотеках такі підручники шкільні є. Ну і ще хотів я проінформувати вас. У Вінниці Вінницька міська рада видала книга Вінницького школяра. Це у 18-му і 19-му роках. У 18-19 роках ці книги вручили всім першокласникам Вінниці. Тут інформація про Вінницю, про Вінниччину, а також є розділ «Славетні подоляни на усі віки». В одному ряду із Михайлом Коцюбинським, Миколою Пироговим, Михайлом Стенбахом, вашим земляком, Євгеном Гуцалом, Миколою Лендовичем, є і інформація про Олександру, наймолодшого члена Національної спілки письменників України, творчість якої вивчається у всіх школах держави. От я вам зараз покажу цю фотографію, якби розділ «Славетні подоляни на усі віки». «Славетні подоляни на усі віки». Будь ласка. Це в книзі Вінницького школяра. Я щиро вдячний, що мене сьогодні запросили. Вдячний безмежно Ігорю Миколаївичу, який в цілому більше 20 пісень написав на слова Олександра. І в багатьох населених пунктах Вінниччини проходили зустрічі з участю дуета «Розмай», квартета «Гармонія», співаків Подільського народного університету культури селища міського типу Літині. Ну і сьогодні я з радістю приїхав, ну трошки нам завадила погода, ну, дякую. Да. Ми дякуємо вам за таку ґрунтовну розповідь про вашу внучку. Ми дякуємо вам щиро за ці книги. Я думаю, що пісні будуть звучати, вірші будуть читатися, а саме головне, ми дійсно будемо вчитися у дітей любити землю нашу, любити цей світ. Бо діти, які зараз народжуються, діти, які приходять, вони надзвичайні, їх треба берегти, їх треба цінувати і робити все можливе, щоб вони жили, творили і наповнювали світ красою.